Медичний огляд школярів, вакцинація – про це йшлося під час брифінгу начальниці міського управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. В Миколаєві триває підготовка до опалювального сезону. Підприємство «Миколаївоблтеплоенерго» замінює труби теплоподачі. Такі машини через технічні характеристики пришвидшують евакуацію поранених. Волонтери передали на східний напрямок евакомобіль. У Миколаєві зросла кількість хворих інсультом. Якщо у 2022 році зареєстровано 1690 випадків, то у 2023 році за 8 місяців 1353. Про це під час брифінгу сказала начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай. Сьогодні заборонена госпіталізація пацієнтів з інсультом або підозрою на інсульт в заклад, який не має пакету по заключеного з Національною службою здоров'я України по лікуванню таких пацієнтів, тому що для пацієнта тоді обмежуються можливості в наданні адекватної медичної допомоги. Тромболітичну терапію отримали 84 пацієнта. Використано було 151 флакон актелізи. Чому я про це говорю? Тому що один флакон актелізи коштує близько 16,5 тисяч. На сьогоднішній день вся це лікування забезпечується за бюджетні кошти. За словами Ірини Шамрай, надавати допомогу при інсульті мають право 4 лікувальних заклади. Це міські лікарні номер 1, 4, 5 та лікарня швидкої медичної допомоги. Такий вигляд має будинок на вулиці Шнеєрсона, 8. Нині тут ніхто не проживає, а територія занедбана та використовується безпритульними людьми. За словами першого заступника міського голови Віталія Лукова, у цього будинку є власники. Наразі ведуться з ними переговори щодо викупу. Це досить заплутана історія ще до цього великого вторгнення. Тут є власники. Одні виїхали за кордон, інші перекупили один в одного по декілька разів, але ефективно цим майном не користуються. І є громади, є така можливість, вона досить складна. Мало хто йде цим шляхом. Це викуп для суспільних потреб. Але там, знову ж таки, законодавством передбачено певні суспільні потреби. Це парки, сквери, це дитячі садочки, це, наприклад, мости, підземні переходи. Віталій Луков говорить, до повномасштабного вторгнення велася робота щодо безхазяйного майна. Однак через вторгнення Російської Федерації робота у цьому напрямку припинилась. Наразі її відновили. Це гідротехнічні споруди. От ми починаємо з них. Поки що це ще йде оцінка. Зараз ми будемо наймати відповідно експерта, який буде оцінювати це майно. Після експертної оцінки, в першу чергу, цих об'єктів, ми будемо брати їх на баланс, потім передавати в управління якомусь із комунальних підприємств і далі думати, що з ними робити. Якою має бути процедура та порядок взяття на облік безхазяйного майна, пояснює адвокатка Ольга Савицька. Якщо майно безхазяйне, якщо немає взагалі невідомо, хто власник, тобто є будівля, але немає ніякої реєстрації на неї, то це майно вважається безхазяйним і є процедура встановлена цивільним кодексом, воно береться на облік і через рік місцеві органи самоврядування мають можливість подавати до суду позов, встановлювати це майно без хазяїном і передавати у власність громаді. Якщо його просто не можуть знайти, то над майно встановлюється опіка, і на протязі року ця опіка діє. Якщо власник відомий, є інформація про те, що він помер, то це майно визнається відумерлим. І теж через рік подається до нотаріуса заявлення, заява, і через рік це майно переходить до громади. Станом на вересень 2023 року точної цифри безхазяйного майна в місті немає. За словами Віталія Лукова, говорити про результати можна буде ближче до нового року. Ніна Булах, Євген Мінаков, Юрій Руденко, Юлія Філімон, Суспільне новини, Миколаїв. Сергій працює за автомобільним краном більше 30 років. Каже, вже встиг в Миколаєві на певних ділянках замінити мережі, які прокладав ще на початку 90-х, коли переїхав жити в Україну з Молдови. Ну, труби вже старі, пропавши саме вітяк. Дочищаємо ці латки вже від цього мусора, цієї землі, а потім будемо вложити нові труби. Вже прокладається нова труба, укладається, стикується.
Заміну труб довжиною 1200 метрів, діаметром 273 міліметри по вулиці Космонавтів від Нагірної до Херсонського шосе проводить підрядна організація «Переможниця тендеру». Труби закуплені за гроші Миколаїв Облтеплоенерго. У нас дійсно велика труднощі, це може бути погода, але поки благоприятство. Якщо якийсь сложний участок, ми можемо задержатися. Стараємося 8-10 часов більше. Люди не витримують в жару. Місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, очікують від заміни труб покращення ситуації з опаленням в порівнянні з минулим роком. Ну, до цього були, звісно, проблеми, але хай міняють, ми дуже раді. Я в частному секторі живу, у мене таких проблем не було, але діти у мене живуть вище по космонавту в 9-етажному домі, то зимою холодно. В роботі на місці задіяно до 30 людей, говорить головний інженер Миколаївоблтеплоенерго Кирило Купрій. Реконструкція тепломережі дозволить безаварійно забезпечити теплом жителів 40 багатоповерхівок, вихованців школи і дитячого садку. На зараз у нас вже виконана половина цих робіт, десь 600 метрів проложено трубопроводів. Роботи виконуються і в вихідні дні, щоб встигнути до початку опалювального сезону. До 1 листопада трубопроводи будуть проложені і заповнені теплоносієм. Термін експлуатації нових труб – 45 років. До опалювального сезону готові на 85%, говорить інженер. Якщо буде вода надійного качества з от нашого Миколаївводоканалу, будемо від Миколаївводоканалу. Якщо ні, на всіх районних котельних підприємствах є свердловини, за счет яких ми в прошлого опалювального сезону була запітка, підпітка системи і зберегли наші теплові мережі. На всіх об'єктах у нас встановлені генератори, які повністю можуть обезпечити теплопостачання міста Миколаєва. Фахівці підприємства підготували до роботи у зимовий період 77 котелень, 112 центральних та індивідуальних теплових пунктів. Також провели гідравлічні випробування на понад 200 кілометрів теплових мереж, каже Купрій. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаїв. Фінансова допомога від міжнародних організацій, 30 курчат бройлерів та мішок корму від ООН, 72 листи шиферу та мінеральна вата для ізоляції від української держави. Таку підтримку отримала родина фермерів із села Біла Криниця Баштанського району Марини і Володимира Ємець, чиє господарство було знищене внаслідок бойових дій. Фермерством, каже Марина, зайнялися 7 років тому. 2021 року вирощували городину на 2 гектарах, вже мали прибуток. Однією з основних культур став перець. Можливо, і не на більш прибуткову, але моєму чоловіку дуже подобається перець. Він чомусь закоханий у переці, ця культура пасує. Справа в нас йшла дуже добре. У минулому році, перед самою війною, ми побудували опалювальну теплицю, провели туди опалення, підготували все до сезону. Саме прикро те, що 23 лютого ми поїхали на закупи, закупили посівний матеріал, капельну стрічку, добрива. Ну, тобто всі гроші, які відкладали на сезон посівний, ми витратили. І, на жаль, 24-го ми дізналися, що таке лихо нас спіткало. У березні 2022-го, коли село опинилося на лінії бойових дій, виїхали з Білої Криниці. 6 листопада Володимир відзняв ці кадри. Повернулося подружжя у своє подвір'я у травні 2023-го. Система поливу згоріла, бо горіло поле, вся труба, все погоріло. Наші всі засоби для роботи також були викрадені, нічого не залишилося. Трактор був викрадений, залишилися тільки прицепні до трактора фреза, там культиватор залишився, таке залишилося. Оприскувач був розбитий. Залишки снарядів від реактивних систем залпового вогню знаходять на своєму полі і сьогодні. Та такого добра вистачає тут. А що там ще в бур'янах на городі? Може там ще касети не розірвані є. Там так по городу не ходив, що воно не видно.
небезпечно, як то кажуть, ходить. Соняшник поле і далі ліс. От там уже русські стояли. Ось тут 600 метрів від нас. Оці всі позиції, там перерито, все заміновано. Недавно ліс горів. Не знаю, по якій причині, то стріляло, як петарди. Пух-пух-пух-пух, патрони, а потім і вибухи були. Одна з труб від РСЗВ 2022 року встромилася біля дверей будинку, який тривалий час простояв без даху і вікон, та поки непридатний для проживання. Облаштовують як житлове приміщення колишній гараж. Тим не менш, каже Марина, сподіваються відновити господарство. Але спочатку треба накопичити грошей. Сама фермерка збирається поїхати для цього за кордон. І якщо родині допоможуть із розмінуванням, наступної весни знову візьмуться за вирощування городини. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаївщина. Євгенія Кім за кермом машини швидкої допомоги їде на Бахмутський напрямок. Саме там в одній з мотопіхотних бригад працюватиме ця автівка. Ми її передаємо саме туди, і не просто ми її передаємо. Ми співпрацюємо і допомагаємо в тому напрямку. Ця швидка, це буде якраз, вона буде чи на точці евакуації для швидкої. Це по домовленості, коли йдуть наступи. Нам кажуть, куди поставити швидку, ми під'їжджаємо туди і чекаємо там. Чи вона буде працювати від саме стабпункту і вже вести чи в Краматорськ, чи в Дружківку, в якісь лікарні, які скажуть. Це другий етап евакуації. Машина обладнана та підготовлена для роботи лікарів саме на цьому напрямку. Та зможе працювати тут попри відсутність асфальту, говорить Євгенія Кім. Вона і стає саме на цей напрямок, саме в цьому, не буду казати, якому місті, тому що вона вже більш висока, ніж наші швидкі до цього були. Вона зможе їхати по полям, по ямам і буде ок. Недовго, але будемо ремонтувати, а що робити. На автівках, переданих Operation Aid, частіше за все працюють волонтери організації. Цю швидку приймає парамедикиня-водійка Олена. Жінка розповідає, були випадки, коли через старі автівки застрягали дорогою із пораненими. А іноді евакуація супроводжується обстрілами ворога. Будь ти розумієш, що тут тебе треба спасти і себе, і ще і пораненого, і лікаря, який їде з ним. І тут просто відключаються емоції, і ти просто летиш. Основне, ти должен розуміти, тобі не можна стати. Якщо ти став, ти ціль, мішень, і 100% в тебе попадуть. Тут залежить від машини, якщо в тебе швидкість. Буває таке, що приїжджаєш на лікарню, а там немає місць. Буває, звісно, буває таке. І тобі одразу кажуть, вези, допустим, там до іншої лікарні, а це може бути 20-30 кілометрів. І тобі це треба дуже швидко долетіти. А швидкість – це життя. Це п'ята швидка передана організацією на Бахмутський напрямок. Працюють волонтери за домовленістю із підрозділами Збройних сил України. Валентина Гурова, Суспільне, новини, Донеччина. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.